Замість російського трикотажу – житомирський та львівський. Продавчиня Валентина переконує, від початку повномасштабного вторгнення російським товаром не торгує. Ми не заказуємо там, ми український, китайський. До вторгнення було, а зараз немає поставок і немає ніяких у нас зв'язей з ними. Взагалі не доводилося працювати мені з Росією. Я працювала з українським товаром. А зараз працюю більше з китайським, тому що немає другого вибору. Продавчиня Валентина каже, покупці не бажають купувати нічого, що нагадує Росію. Втім, визнає, має залишки російського товару, придбаного до війни. Стараємося взагалі російського не брати і не торгуємо ними, бо навіть покупателі приходять, запитують, чиї производителі? Якщо російські, то розвертаються і уходять, не беруть. Товар є товар. Воно приїжджає з Росії. Дистриб'юція Росії. Роблять в Львові. Ну. Це який товар? Чий товар? Український чи російський? Волонтерка Ірина пояснює, потрібно бойкотувати російські товари і не фінансувати російську армію. Ми не маємо права собі дозволити купувати товари ворога. Ось. Росстандарт на нашому ринку заполонив наш ринок, тобто це є контрабанда без маркування, без дозволів, без сертифікатів. В нас є цей сегмент, в кожній області працює приватні підприємства. Чому ми маємо купувати цей товар, цей непотріб, навіть якщо це новий товар, старий товар? Він не має права, тому що бути з російською символікою, не може бути іншою мовою. Перевіряти штрих-коди, наявність маркування та дізнаватися про походження товару за допомогою інтернету, радить сумчанин Олександр. Код 46 – це саме є те, що товар вироблений на території Росії і призначений для російського ринку. Також, як ми багато купуємо, самі навіть не розуміємо. В інтернеті можна перевірити. Тобто є така запроваджена система, що можна подивитися, коли цей товар і де був вироблений. Посадовець Держпродспоживслужби Володимир Єщенко визнає, залишки російських товарів, ввезених в Україну до повномасштабного вторгнення, досі є на полицях торговельних мереж, але їх мало. Будь-яких законних підстав для нових товарів, з'явлення їх на полицях наших магазинів з 24 лютого 2022 року немає. Якщо такі факти зафіксовані, якщо ви бачите, що цей товар виготовлений після цієї дати і знаходиться в мережі, вони можуть звертатись до органів Національної поліції або до нас, до Держпродспоживслужби. За словами посадовця, щодо наявності російських товарів в магазинах області минулого року надійшло близько 10 звернень, а цього року – одне. Катерина Іваненко, Лариса Дученко, Суспільне новини, Суми.